атмосфери пропускає сонячні промені до земної поверхні. Проте саме воно променями не нагрівається. Нагрівається сонцем земна поверхня, а потім від неї нагрівається повітря. Тому, чим далі від земної поверхні, тим стає холодніше. Ось чому за бортом літака температура повітря дуже низька. Вимірювання температури повітря. Кожен знає, що температуру повітря вимірюють за допомогою термометра. Проте варто пам'ятати, що неправильно встановлений термометр, наприклад, на сонці, покаже не температуру повітря, а на скільки градусів нагрівся сам прилад. На метеорологічних станціях для отримання точних температур повітря термометри розташовують у спеціальній будці. Її стінки решітчасті. Це дозволяє повітрю вільно проникати в неї. Водночас решітки захищають термометр від попадання сонячних променів. Будку встановлюють на висоті 2 метри від землі. Показники термометра записують кожні 3 години. Добовий хід температури. Сонячні промені протягом доби нагрівають землю нерівномірно. Очевидно, що опівдні, коли сонце стоїть найвище над горизонтом, земна поверхня нагрівається найсильніше. Проте найвищі температури повітря спостерігаються не о 12, а о 14-15 годині. Це пояснюється тим, що на передачу тепла від земної поверхні повітру потрібен час. Після полудня, незважаючи на те, що сонце вже опускається до горизонту, повітря продовжує отримувати тепло ще протягом 2 годин від нагрітої поверхні. Потім поверхня поступово охолоджується і відповідно знижується температура повітря. Найнижчі температури бувають перед сходом сонця. Отже, причиною змін температури протягом доби є зміна освітленості поверхні внаслідок обертання землі навколо своєї осі. Залежність температури повітря від висоти сонця над горизонтом. Щоб зрозуміти, як температура повітря залежить від висоти сонця над горизонтом, скористайтеся результатами спостережень за довжиною полуденної тіні, яку кидає гномон. У вересні тінь була однієї довжини, у жовтні вона стала довшою, а в листопаді ще довшою, у 20-х числах грудня найбільшою. В кінці грудня тінь знову коротшою. Отже, зміна довжини тіні гномона свідчить, що протягом року сонце в полудень над горизонтом буває на різній висоті. Чим коротша тінь, тим вище сонце над горизонтом і більший кут падіння на земну поверхню його променів. Чим більший кут падіння сонячних променів, тим більше тепла отримує земна поверхня і відповідно вища температура повітря. Середні температури. Проводячи спостереження за змінами температури повітря протягом доби, місяця або року, відмічають найвищу і найнижчу температуру. Але щоб порівняти температури різних діб, місяців чи років, визначають середньодобову, місячну або річну температуру. Обчислюють їх як середньоарифметичне число. Амплітуда коливань температури повітря. Різниця між найвищою і найнижчою температурами повітря називається амплітудою коливань температур. Розрізняє добову, місячну, річну амплітуди. Наприклад, якщо найвища температура повітря протягом доби становить плюс 17 градусів Цельсія, а найнижча плюс 8, то амплітуда коливань дорівнює 9 градусів Цельсія. На добові амплітуди коливань температур впливає характер земної поверхні. Наприклад, над океанами амплітуда становить лише 1-2 градуси, над степами 15-20, а в пустелях досягає 30 градусів Цельсія. При хмарній погоді добові амплітуди зменшуються. В Україні найбільші добові коливання температури бувають навесні і влітку при ясній погоді – 7-10 градусів Цельсія.